Вітаю, друзі! Це фабрика новини. І мене звати Анастасія Федор. Мій гість сьогодні Микола Маламуш. Це колишній голова служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України Микола Григоровича. Я вас вітаю. Вітаю, слава Україні! Героям слава! Отже, ворог постійно тримає нас в напрузі. Цієї ночі під ударом Одеса, Харків, Дніпропетровська область, шахеди, насправді, зокрема, всі шахеди були збиті нашими системами ППО, але із інтерв'ю Зеленського, яке було напередодні, є такі певні перестороги, я так розумію. Він сказав, що запас є, але за інтенсивних обстрілів їх може не вистачити. Як думаєте, пане Миколо, чи чіткий це сигнал буде нашим міжнародним партнерам, тому що окрім того, що Зеленський просить патріоти, він просить зараз бодай боєприпаси, щоб не було так, що в нас закінчиться. І загалом, чи можна спрогнозувати наперед ось цю інтенсивність обстрілів, на що готова Росія? Ну, перш чергу ми говоримо про те, що стратегічно нам надважливо це боєприпаси різних типів, включаючи до систем патріот, до артилерійських систем, до танків, БТРів, БМП. Тому що в даний момент велика інтенсивність на шести напрямках боїв, де ворог застосовує новітні сили, засоби, а саме головне масові атаки. Ми бачимо, що по ряду напрямків вже йдуть повітряно-десантні війська. Це Авдіївський, це Бахмут, це Новопавлівка, готуються в інших секторах. Тобто це потребує особливих вогневих засобів. Але я просто сказав би так, да, союзники в деякій мірі відстають від поставки озброєння і особливо боєприпасів. Але я думаю, що і нам наперед завжди треба прогнозувати, як створити умови, щоб дефіцит був найменший. Один із напрямків – це закупівля боєприпасів на зовнішніх ринках, про що ми неодноразово рекомендували і керівництву держав, військовим нашим керівникам, тому що постійно поставка партнерами боєприпасів не буде стабільною. Це не може бути практично ніколи. Ми хочемо досягнути до такого рівня. Ну, це, як правило, ідеальні. Але є різні проблеми союзників і по запасам самих різних типів, включаючи і натовські, і радянські. З іншого боку, виробництво їх ще налажено в таких кількостях мільйони штук, а це сотні тисяч. Тому в даний момент один із варіантів, це ще я передбачав рік-півтора назад, це поряд із поставками за рахунок США, Британії, країн Європейського Союзу, третіх країн. Це закупівля зброї на всіх ринках, які мають величезні ресурси. Це десятки мільйонів штук боєприпасів. І це дійсно генерація коштів на це, Європейський фонд розвитку, Україна, кредитні ресурси, які дійсно забезпечують напередження відсутність цього дефіциту. І не було б тільки ініціатив президента Чехії, що на кінець він відчув, що потрібно збирати, або, наприклад, ряду прибалтійських країн, які вже також знайшли мільйон. От. Ми повинні знайти, тому що ми одні із активних учасників ринку військово-технічного співробітництва. Завжди входимо в десятку країн світу, а перед війною повинні бути буквально в першій трійці. Тому в даний момент, я думаю, що дефіцит ми говоримо, але наче хтось винний. Тут в даній ситуації є взаємне зобов'язання. Ми, партнери, наші активні дії по пошуку зарані, задовго на зовнішніх ринках. І третій формат – це виробництво нашого ПК, наші заводи. Патронні заводи, які ще не запущені до війни, десятки разів ми ставили питання, запустіть. Фірма британська, канадська студентка, вона за 8 місяців побудувала завод під ключ. Задовго до війни, який випускав би мільйони снарядів за рік. Тому в даний момент, дійсно, сьогодні оцінне дорахування ми маємо як проблему. Сьогодні терміново застосовуються різні заходи. Поряд з тим закупівлею частина наших союзників, Німеччина, Франція, Британія, поставляє вже боєприпаси з власних запасів. Йде пошук на зовнішніх ринках радянських, не тільки в Чехами, а багатьма країнами, включаючи Канаду, яка сьогодні заявила про те, що активно буде купувати. Ми безпосередньо задіємо свої контакти, я контактую з представниками фірм, які займаються військово-технічним співробітництвом. Це можливості закупити ті ж мільйони боєприпасів різних типів. І сьогодні тільки розгортаються контракти. Сама бюрократія, непрогнозування боя, тормозить цей процес. Я рахую, що це повинно бути і раніше задіяно, і сьогодні задіяні всі структури, які мають до цього безпосереднє відношення. Тому що бійці, от ще більше скажу,
контактую з командирами бригад, командирами батальйонів, розвідниками, які працюють на полі бою. Говорить, відчуваємо, що цей дефіцит він знижує нашу і обороноздатність, знижує конкретні сектори по відраженню противника. Ну і тільки зараз розпочинаються поставки отого озброєння, особливо припасів, про які вже декілька місяців говоримо, що закупаються, поставляються, доповнюються. Вже з Німеччини, наприклад, домовилися про те, що 10 тисяч пішло, як вони заявили, але 600 тисяч вже сама Німеччина має поставити. Розгорнувся завод Франції, це додатково до закупівлі. Розгортаються заводи в інших містах, і ми говоримо, Іспанії, наприклад, скандинавські країни поставляють. Тобто дефіцит поступово усувається. Але якщо ми говоримо про безпосередні масовані атаки ракет і дронів, це дійсно дефіцит ще буде, якщо це будуть сотні запущених снарядів ракет різних типів і балістичних, крилатих, тим більше в комбінації з дронами, це дійсно буде відчуватися дефіцит, і треба буде визначатися, що перше захищати. Це говорив Зеленський з цього питання про такі ж підходи. Тому поряд з активними роботами з союзниками закупати треба за ті ресурси, які сьогодні розкривають можливості. От фонд підтримки України визначили, що 5 мільярдів буде задіяно боєприпаси і озброєння Україні. Давайте в першу чергу орієнтуємося на це. Німеччина шукає і Петріоти додатково, і зрозумів боєприпаси до них. Це ще один формат. От якраз пришвидшення цих процесів дозволить нам усунути цей дефіцит і ефективно захищатись. Щодо поля бою, напередодні Зеленський сказав, що проти КАБів є лише ППО. Якщо збивати винищувачі, теж добре, це працює. Але також кажуть, що є інша зброя проти КАБів, і вона розробляється, вітчизняна, і, звісно, не сказав, яка, зі зрозумілих причин. Але тим часом, от ми не знаємо, скільки часу піде на розробку, Зеленський сказав щодо винищувачів і союзників, каже, що цього року нам дадуть 10% лише від необхідного об'єму. Ось тут, якщо співставити з часом розробки цієї нової зброї, вочевидь, це не буде сьогодні-завтра найближчого місяця, тим часом Росія також досконалюється. 10% – це взагалі що? Наскільки це важливо і потрібно? І я так розумію, що це не те, що може змінити ситуацію на полі бою. Ну, якщо ми говоримо про зміну ситуації на полі бою, то навіть при тих 10%, які ми говоримо, тут треба діяти комплексно, тому що F-16 дійсно отримаємо, можливо, буквально дві ескадрилі, які сьогодні обіцяють до літа. Це надзвичайно мало. Це використання тільки в окремих секторах для нанесення секторальних ударів або підняття по тривозі у випадку, наприклад, нальоту авіації, або тим більше десь секторально можуть перекрити ряд пусків ракет. От, тому в даний момент це не буде стратегічне рішення проблем оборони, а тим більше наступальних операцій. Але я прямо скажу, що ми не надіялися на це, що це буде швидко. От дійсно процес затягнувся, і навчання, і підготовки логістики, і інженерних сил, і аеродромів. Це великий, довгий процес, прямо скажу. Хоча й тут повинна бути набагато ефективніша робота. Тому що спочатку передбачали, що буде квітень, травень, тепер вже літо, і далі. От по кожній темі, по кожній програмі йде затяжка. От якраз прискорення процесу, тут активна робота з союзниками і активна робота наших пілотів, які проводять підготовку. Зараз йдуть активні засоби і по довершенню навчань ряду пілотів, і, зрозуміло, нові екіпажі, які готуються на цих же літаках. Але я розкажу, що це не було як один із стратегічних елементів для нанесення потужних ударів, тим більше наступальних операцій. Нам сьогодні треба комплексно задіяти армію дронів, про яку ми говоримо, і нестандартну, не ту, що вироблялося за рахунок китайських комплектуючих, а за рахунок новітніх засобів. Це і тактичні види безпілотників, розвідувальні, балістичні, які сьогодні, ми говоримо, вже достають до Татарстана, Москви, Санкт-Петербурга і інших місць дислокації аеродромів, пускових установок, нафтопереробних заводів і систем комунікації або переміщення ворога. Оце сьогодні ще одна альтернатива. Це наші ракети, про що і президент говорив, проти КАБів. Це новітні розробки наших КБ, які ми маємо класу земля-повітря, які можуть знищувати любі пуски, включаючи КАБи, включаючи літаки, які їх запускають. І саме краще упередити запуски КАБів не тільки в повітря, це крайній варіант системи, які ми новітні розробляємо, але
нанесення ударів по аеродромам, де вони тільки комплектуються і по літакам, і ті каби, які там підвішуються. Розуміло, це в повітрі, коли, якщо в крайньому випадку вони піднялися, ще не пустили збити літаки з кабами. І розуміло, це самі каби. Тобто три етапи безпосередньо, де йде їх накопичення на польотному форматі. І зрозуміло, коли вже задіяні в бойовому форматі, це як вже не зуміли нейтралізувати на тих більш ранніх, більш ефективних стадіях.